По-перше, ви знаєте, що я підтримую списання боргів перед НАКом, перед НАК «Нафтогазом». Я знаю, що зареєстрований закон зараз знаходиться в Верховній Раді України. Було дійсно деякі процеси гальмування цього законопроекту, різні причини. Я вважаю, що вони дрібні. Тим не менш, вони були на рівні комітету. Вчора у мене була розмова, я вважаю, серйозна, з головою відповідного профільного енергетичного комітету. І я думаю, що найближчими вже днями ми побачимо цей закон, який пройде комітет, і побачимо в голосуванні Верховної, в залі Верховної Ради. Ну, а там я впевнений, що партія точно «Слуга народу» підтримує цей законопроект, і впевнений, що тут в такому питанні, питання дійсно енергетичної безпеці регіонів, я думаю, в такому питанні не буде різних голосів, різноголосся із іншими партіями. Це перше. По-друге, щодо НАКу «Нафтогазу» і нове керівництво, вони сьогодні, на жаль, сьогодні немає, але тим не менш вони готові сьогодні працювати з регіонами. Ви знаєте, що вони у будь-якому випадку запропонують свою допомогу, і ціни будуть, вони повинні бути, ви знаєте, з усіма нашими міжнародними домовленостями та внутрішнім законодавством, вони повинні бути ринковими. Тим не менш, держава на рівні і НАКу, да, як акціонер, зверталась до НАКу, і НАК запровадить, я знаю, ви знаєте, такі пакети, енергетичні пакети, які б дійсно за ціною були б найкращими, впевнені в усій Європі. А третє, це те, про що ви сказали, про те, що могли відключитись, чи майже відключились від гарячої води. Мені дуже подобається різниця між майже відключилось і відключилось. Тому я думаю, що тут кожен з нас повинен втручатись в такі процеси, коли є такі ризики, і навіть незважаючи на те, що це питання прем'єра і взаємодії прем'єра з керівництвом регіональних влад, тим не менш для цього і існує наш конгрес. Ми почали з вами всі разом працювати, і я думаю, що це важливо, і бачимо вже результати.